Христос Воскрес! Воскресне Україна! Слава Україні! І героям з Богом слава! Щирий привіт! Найкращі побажання з Івано-Франківська всім патріотам України надсилаю я, генерал-капелан УГВР Борис Голодюк, Павло Дністер, у 4-му фільмі «За пророчі сни і пророцтво УПА», каже генерал Дністер. Сьогодні ми маємо 30 квітня, дорогі мої брати і сестри у Христі, четвер, 2020 рік. Хочу нагадати, що щодня виходить фільм «Поклик Христа і УПА». І сьогодні я не встиг сказати, оце в четвертому фільмі, аж дав Бог нагадати, що сьогодні третій фільм, за 45 хвилин говорю я. Що у нас в Івано-Франківську саме 30 квітня о півдні, тоді це була неділя Мироносець, сталося велике чудо, з'явилась Божа Мати саме переді мною і залишила відбиток своєї ноги на другої ноги на стовбурі тополі, саме там, де є її найбільша постать у світі, чудом Божим створена. Шляхом відламлення кори, сама кора відпала, ви можете туди підійти, подивитись на вулиці Степана Ленкацького, 50. Значить, що ніякою стамескою, ніякою сокирою той стовбур не обрубувався. Власне, самі люди, які там живуть, поруч, особливо в будинку 41, там живуть ті люди, які не знають, Василій, Оля, Яцишин, які причетні до встановлення цього хреста, по догляду за ним, і та жіночка Оля перша мені сказала саме в місяці травні 2009 року, коли я встановив цей хрест за допомогою її чоловіка, інших людей, і вона свідком того була, що я передав, що Божа Мати явилася мені з Ісусом і сказала, що чим скоріше ми цей хрест встановимо, тим скоріше випаде дощ. Тоді дощ не випадав два місяці майже. Пошукайте, погуліть, до речі, Великдень і свято Вознесіння, і свято Святої Трійці, дорогі українці, в 2009 році співпадають із тими святами, що є в цьому році. Це ще один Божий знак, дуже великий, про те, що віримо саме в цьому році, навесні, до свята Вознесіння, до Дня пам'яті Івана Франка мало би бути пришестя Бога нашого з воскреслими нашими героями проти Раші Орди Антихриста Путіна, яка до того має страшно на нас напасти, мають бути страшні, дуже криваві події. Ми молимо, що менш криваві були вони, але Божа Мати сказала, що за вірою вашою станеться вам, чим більше людей до того часу поцілує Страсний хрест України, запалять свічі, прийдуть, помоляться біля хреста Кобзаря, запалять свічі Івано-Франківського, гуліть, як їх знайти, до того сонячного хреста, значить, тим менш криваві події будуть. Ну, але люди не йдуть. Тому по логіці я говорю, що це страшне пророцтво, але я говорю, я попереджаю. І що вся надія на те, що коли ті криваві події почнуться, що люди нарешті почнуть іти до тих хрестів, за які казала Божа Мати. І що біля тих хрестів не можна гроші збирати. Змієте? Я це не раз казав. Бо дехто думає, що там Голодюк бігає і голодюківці з поштовими скриньками, з цими грошовими скриньками і гроші випрошують. Нам не можна збирати гроші. З 2010 року з'явилась наша інтернет-група. Гроші в руки готівкою не можна брати нікому, щоб Голодюку передати. Можна тільки через пошту конкретно переслати на ім'я Надії Шостак, адреса якої є в інтернеті. Хто хоче більше знати, то, будь ласка, напишіть мені через Фейсбук, чи Захару Гвістю, чи Петру Опришку, першому заступнику моєму, значить, що хотіли би допомогти, гроші йдуть на поштову скриньку, все обліковується і поштою, і державою, так? Нагадаю вам, що зараз треба пересилати не більше
5 тисяч гривень, ну 4 900, значить, тому що якщо посилають 5 тисяч, то там якийсь закон є, що людина має дозвіл просити через податкову, щоб цю операцію провести. Я це не вникав, це знають більше бізнесмени, просто попереджаю, щоб потім, коли ви перешлете більшу суму, до вас не заявилися податківці, не сказали, чого ви дозвіл на переслання цієї суми не взяли, і там якийсь штраф може бути. І в тій ситуації, дорогі мої, та жіночка Оля сказала мені першою і своєю родичкою, рідною сестрою того її чоловіка Василя, що вони побачили ніби постать Матінки Божої. Це було мені сказано 13 травня, особливий день, до речі, що я спеціально приходив молитись туди. І там, де стояла Матір Божа, то залишилася ніби як ніжка, в якій з'явилася вода. І вони мене спитали, чи ви там не підливали ту воду, не повірили, що дійсно Мати Божа з'явилася, розумієте? Я сказав, та ні, ви ж бачите, що то стопа Матінки Божої, точно така розміром, як по чайві, тому що я мав ласку Божу 2 рази бути в почайві, бачити на свої очі ніжку Матінки Божої. Хто її побачити захоче, розмір ніжки, то прийдіть, будь ласка, в голубу церкву, франківську Покрову Матінки Божої, вона голубого кольору, яка зараз відкрита, до якої я сьогодні в фільмі «Поклик Христа і УПА» запросив ходити, там я стараюся або щодень, або через день прийти, запалити свічі, попити святої води, поцілувати ікони благодатні, з яких являлась мені Божа Мати, і які б ікони, яка б людина, навіть хвора, не цілувала ту ікону, пам'ятайте, що благодать Божа не дасть заразитися через ікону. Ось, а навпаки, ікони давали цілувати всім людям заразним, священники, не обтираючи їх, розумієте? Ті ікони, колись люди старі пам'ятають, як це було в час грипу, в час чуми, і саме грипу, отою іспанкою, найменше перехворіли зі всіх націй ми, українці, тому що Галичина особливу благодать Божу випросила через ікони. Про що зараз замовчують, на жаль, багато священників, а багато в архівах УГКЦ про це слово є. Молимось за те, щоб правда Божа все-таки поміж люди пішла, і особливо, щоб священники вірили і говорили, щоб люди йшли, цілували і хрести чудотворні, і ікони, значить, і дерева торкались, на яких образ Матінки Божої, її 2 ніжки в першому світі відображені тут. І, власне, потім, в 2017 році, ви бачите, опівдні 30 квітня, явилась Божа Мати і лишила свою ніжку. Тобто, і якщо так подивитись, то вона цими 2 ніжками отак ніби стоїть і дивиться у бік Христа. Нагадаю вам я, що в 2015 році видіння було мені, це знайдете у фото Христа, зняті Борисом Голодюком, що над озером, на яке має зійти чудо храм Кобзаря, над яким 15 травня 2015 року була неймовірна, найбільш красива за все моє життя з'ява Божого війська на кілька секунд, хвилин. І Божої Матінки Пресвятої Трійці Тараса Шевченка, Йова Почаївського, значить, у формах похідних були офіцери з Тарасом Шевченком, воїни наші, синьо-жовтими, червоно-чорними стягами, і в формах священичих, саме Йов Почаївський, хочу вам показати, є отака іконка, бачите, це Йов Почаївський, який являвся в небі, в горі чудо Йова Почаївського Франківську. Перед тим він являвся тільки в Почаєві, коли там молились греко-католики, і з'явився з Божим військом, з Матінкою Божою, яке перемогло, погнало басурманів-турків, і більше вони на Галичину ніколи не йшли. І з 5 серпня 1675 року це було, тобто це був 15-й рік, це був ювілейний рік, так? І зараз турки, чому вони нам так допомагають? Бо вони ці пророцтва мають, бо вони знають, що Бог найбільше є з Україною, і вони знають, що тоді Бог передав, Божа Мати,
що з Московії Антихрист буде наступати, і саме там, де Почаїв, Бог їм дасть страшну відсіч величині. Ну, ви знаєте, що Почаїв захоплений нечистою силою, але коли Бог прийде, власне, в четвер, то в той же четвер сила Божа страшна вигонить нечисту силу з Почаєва. Пам'ятаєте, це сказала Божа Мати Свята. І за 3 дні вся Україна буде звільнена від зла. Як вигонить від зла з Почаєва? Що буде йти невидиме сонячне проміння, від якого будуть згоряти злі люди. Вони, почувши, що там згоряють, що від щодо храму буде йти це проміння, добрі люди від нього будуть молодіти проміння, ні добрі, ні злі будуть мати опіки, а ті, які злі, взагалі будуть згоряти. І коли почують, що там згорів якийсь москальський піп Франківську, так? Значить, чи там десь йде чудо-храм біля Почаєва, я говорив, де є село під камінь, Львівська область, Золочів і Почаїв, між ними має зійти чудо-храм. Так ось московські попи, як ті таргани, будуть тікати, розумієте? Це показала Божа Мати, видіння пророче. Знаю, що так воно і буде, дорогі люди. Але сказати вам хочу, що є фото Христа, зняті Голодюком, черговий раз, що ви подивились папку цю, що ви подивилися отут сліди Богородиці, зупинили, подивились, пошуком сонячний хрест УПА подивились. І ну, навіть по відео ви можете зрозуміти, що це неможливо підробити, що Бог скарає мене, скарає 7 поколінь після мене. Якщо я вам хоч щось десь, якісь фальсифікації робив, розумієте, щоб вас задурити. Це неправда, розумієте? Якщо дехто починає говорити, що там Голодюк камені спеціальні якісь підшукав, а я казав, що саме в формі цієї ніжки матінки Божої, потім Бог почав давати мені, Божа мати почала являтись переді мною, казала, не сумнівайся. Попри все, що проти тебе говорять дурне, тримайся, як той камінь. І з правої ніжки своєї вона робила відтиск на землі, і той відтиск заповнювався, розумієте, сяйвом. І коли то сяйво щезало, я бачив, що є камінь. Розумієте? Один відтиск такий є на вулиці Коновальця. Я той камінь не витягував, я його в інтернеті дав. І, власне, казав, що прийде час, і той відтиск ноги Матінки Божої має засіяти. Саме на вулиці Коновальця, розумієте, на вулиці імені нашого першого провідника ОУН. Ось, ну, дасть Бог, що вам покажу, повірте то на слово, або все-таки знайду, бо є тиждень томи невіруючого, зараз спробую вам це показати, хоч саме місце, де той камінь, люди зможуть відшукати, значить, вулиця велика, і там 1,5 кілометри, власне, і той камінь так збоку, розумієте, так що, власне, його важко знайти, але хочу вам показати його. І шукаючи фотографію, власне, натрапив я, як я стою біля цього Христа. Ви бачите, як видно постать Матінки Божої. Ось її личко, ось на ручки склала, молиться у бік Христа. Ну тут уже люди обламали оцю кору, бачите, і там взагалі там під'їжджали і ще ну, палкою чи що, чи списом довбали, що там верх ця кора може відпасти. Але сама постать Матінки Божої, ось тут, бачите, її чітко видно. Ось, що вона стоїть, молиться у цей бік Христа. Ну, тут я би міг такою позолотою її, розумієте, самий контур зробити, затемнити. Але Божа Мати Свята не дозволяє це зробити. І отут внизу, бачите, саме внизу, ось тут дві її ніжки. Як вона стоїть лицем сюди молиться, так кінчики її ніжки десь сюди. Розумієте? Це неймовірне чудо. Ну і я говорив вам в першому фільмі, показував тополі. І там багато росло, близько 10 їх було, власне, які особливу благодать Божу мали, тому що кров'ю християн їхні корені, розумієте, силу взяли. Але залишилися дві тільки тополі, розумієте, чудом Божим, на них листя неймовірне. Підете, подивитесь, ті листя, як у фікусі, ну і в відео нашому видно. Також маю нагадати, що оцей хрест саме сіяв у погоні.
є неймовірне відео «Сіяючого Христа». Отже, шукаю, власне, я по дорозі показую вам, що створена ікона перша в світі на плакучій вербі в бік Христа Ковзаря. Знову ж таки, Божа Мати явилася, сказала за це, що цю ікону, як ви подивитесь, ви не побачите її, але якщо ви її сфотографуєте в молитві, то на цій фотографії в той страшний час, коли Антихрист Путін нападе на нас, з'явиться ікона оця. Достойно я воістину величати тебе, Богородицю. Ця ікона була чудом явлена над озером. І про це розповідав вам я. Власне, шукаємо і принагідно, бачите, зависає. Принагідно кажу, що ми молимося особливо за наших патріотів, серед них є чемпіон Європи, наш християнин УГКЦ, багаторазовий чемпіон Європи серед ветеранів Іван Файчак. Значить, молимось за наших всіх добрих людей, воїнів, спортсменів. Він вірить в пророцтво УПА, вірив чоловік в пророцтво УПА, який має вернутися, Ярослав Дівнич. Слово, прізвище його Дівнич від слова дивне або діва. Ось, і в нього сталося велике чудо, що в нього на іконі Ісус з Євангелієм Альфа-Омега з'явилася ікона «Ісус збирає дітей». Гугліть чудо ікони франківську. І Божа Мати, я не знав за це чудо, розумієте? Божа Мати, воно сталося у 2009 році саме, коли я казав Великдень і Вознесіння, і Свято Трійці, і Свято Різдва Різдво воно постійно, 7 січня, співпадало із тими, що є зараз святами нашими, днями мається на увазі. Царство йому небесне, помер він, і Божа Мати благословила мене перед його смертю, за 3 роки перед його смертю, до нього приходити, молити, йому за пророцтво УПА розповідати. І він один з небагатьох чоловіків, які наважились за мене добре слово сказати, що він не пам'ятає, що він у Русі був, він за мене як депутата в тому своєму селі агітував, що я хоч не корінний мешканець, але став депутатом з того села Криківці, яке єдине зі всіх сіл, які є навколо Франківська, має свою Крихівецьку Богородицю чудотворну. І там було чудо джерело в його селі, яке потім забудували, замарнували злі люди. Значить, ну це окрема історія, власне, дуже цікаве відео, і сама ікона з'явилася в той бік, де є наше місто Франківськ, де є село Вовчанець, де за село Вовчанець є Дністер-Дніпер, тобто Бог нас хоче збирати, там де Срібний палац Богородиці. Це сталося на свято царя Христа у листопаді, нагадую я, біля могили я Тараса Шевченка, бачите, Ярославича в Дем'яному лазі. Власне, це було восени останній раз, як Божа Мати явилася там, де на вулиці Коновальця є її ніжка, значить, мені. Тут я, власне, хлопчик такий, який був порятований, коли тонув, значить, 12 років мені, Божа Мати мене перенесла з села Загвіздя до верби, неподалік того місця, де явлена на вербі чудо ікона. Ось, бачите? І це велике чудо, що ця нога, дорогі люди, і видно постать Матінки Божої на ній, ця нога є в бік по вулиці Євгена Коновальця, у бік, власне, Вовчинця, у бік сходу. У бік Дніпра, Дністра. Подивіться, будь ласка, ті фотографії. Ну, перейміться, що ви більше дивились не за той коронавірус вам в голові був. Ой, як від нього рятуватись, якісь там таблетки. От тільки що прийшло, пропонує чоловік. Значить, там не буду казати, яку назву рекламу робити. Вмієте? Значить, якісь рецепти, ну, безперечно, десь треба дотримуватись особливо природних засобів. Щодо часника, порізати його, іначе не жуючи, власне, зубчик прийняти як таблеточки і запити теплою водичкою, власне, грам 200-300 зранку, будь ласка.
Після того зробити собі теплу воду з перемеленим через м'ясорубку 200 грам імбир, 200 грам лимону і залити медом. Значить, чайну ложку цього кинути, воду теплу випити. Помолитися щиро Вервиці, поцілувати щиро ікони, запалити стрітинську свічу, долучитися до служби Божої з 8-ї години у соборі катедральному, що мені Бог, і греко-католицькому, франківському, в якому мені Бог найбільше являлись і Божа Мати, і в пророчих снах був цей собор не тільки мені, а й дівчині Православної Церкви України Віри, Любі Зваричук, яку хочу вам показати у цьому фільмі, щоб окремо є окремий фільм, ви можете подивитись, але окремо це вже я згадав за Ярослава Дівнича, царство йому небесне, він мені молодий, гарний був, приснився, значить, який казав, що я так дякую, що ви за мене молилися, і я за вас дуже молився. Зі мною на ви, хоч він молодий і, значить, виглядає десь років 25, а помер, коли йому було за 80. Значить, і що я його пізнав суто по очах, і Бог з часу його смерті, Бог мені не дав, вже пройшло більше року, що я пробував зайти. Один раз Божа Мати благословила до його дружини. Ну і так сталося, що я її не застав. Більше Божа Мати не благословляла. Ну, прошу передати, значить, може, і вона має пророчі сни, дуже гарна людина. Люба, побачите в тому відео її. І, власне, було відео моє, яке знищили оті москалі, вороги в минулому році, путінці, разом з 7 тисячами інших відео, де той Ярослав Дівнич говорив, де говорила його дружина за мене. Не одні з небагатьох, що чоловік і жінка, ну це не одні з небагатьох, це єдині, значить, які в історії моєї інтернет-діяльності разом за мене добре слово проговорили. Значить, дай Боже здоров'я тій його дружині і всій сім'ї, родині, малій, великій, у селі і в Україні, і у світі Божому. А хочу вам показати, власне, ту жіночку Любу, яку ви можете знайти пошуком на Ютубі Люба Зверещук. Бачите, до речі, от якщо дивитись бік гір Карпат, то саме там живе з правого боку від вулиці Гетьмана Івана Мазепи та Люба Дівнич, старенька жінка, про яку я говорив, дружина, значить, власне, того нашого покійного, почесного друга УПА Ярослава Дівнича, який збудував капличку за свої гроші, гроші своєї сім'ї, інші люди хороші помогли, дуже гарна там капличка є. І в селі Росіна живе жіночка Люба, якій ще в 2010 році було чудо з'яви Божої Матері, про що, власне, записано відео у День пам'яті Бандери. Послухайте його. І перепрошую, бачите, Бог дав мені якраз помолитися з вами в четвертому фільмі «За чотири сторони світу» в часі молитви, бо я в 13-й годині мав молитися, власне, Божа Мати нагадала, і ну, особливе таке, щоб ви це побачили, щоб ви подякували Богу за тих людей, які мають пророчі сни, щоб розуміли, що нормальні люди це, значить, що в цієї жіночки донька чудова є, Світланочка.
Значить, що вона побожна, добра людина, що вона ставала до сповіді, до причастя, і що вона просто засумнівалася, що вона не зрадить церкву свою православну, що я греко-католик, раптом кличу, що є місця франківську, на яких являється Бог, Божа мати, і це їй сказав не я, це їй сказала її знайома, добра людина, теж вірна православної церкви України, тоді це була Українська православна церква Київського патріархату Оксана Зверичук. Я розповідав, що це особливо така наш почесний друг УПА, яка звичайно повірила в пророцтво УПА, яка має право явно говорити як заступниця моя православній церкві в Україні серед мирян за пророцтво УПА, за ті думки, які передаю я. За пророчі сни, видіння, і їй люди можуть дзвонити і передавати, значить, прохання мене щось питати, якщо вона щось не може пояснити. І, власне, вона загітувала цю жіночку молоду приїхати восени до греко-католицького нашого собору, висповідатись, як це вони кожен раз робили в суботу. Саме 15 жовтня, на День Бандери, що я надзвичайно дякую, Бог показав, що я ж родич Бандери по лінії бабусі моєї, яка була троюрідна сестра, власне, Степана Бандери. Приїхала жіночка ця, приїхала мати Івана Іванкова, нашого героя, Євгенія Романівна, єдина матір, яка зі мною явно йшла на прощі зі всіх матерів наших загиблих героїв, єдина мати, яка за всіх і все йшла, яка не могла сказати слова, бо на неї знайшов плач. Там у відео, хто пам'ятає, але власне слово віри в пророцтво УПА, слово довіри до мене сказала ця жіночка Люба, за що я щиро дякую Богу. І хочу сказати, що отут на іконостасі має з'явитися тризуб з Христом. І Бог дав, що тут сіяє цей іконостас саме такою зіркою, восьмикутною, особливо. Ісус благословляє мене, бачите, саме наді мною це сяйво особливе. Який Божий знак. Ну, слухайте, що там далі кажете. Католицьким головним храмом було видно матінку Божу з Ісусом. Це такий пророчий сон, що, мабуть, восени будуть якісь надзвичайні події. Ми думали, що це восени мали би бути надзвичайні події тоді. Подібна на цю ікону. І вона сказала, що позаду вас. Що Мати Божа явилася в страсних червоних кольорах з Ісусом, подібна на ту ікону, що є в нас на іконостасі. Прошу сказати, що ви сумнівалися їхати на прощу, і Матір Божа сказала, що ви вірили, так? Так, прошу. Ось. І конкретно сказала своїми святими устами моє ім'я і прізвище. Так? Що вір Борисову Лебіку, не сумнівайся, йди на прощу і молись, і проси те, що він просить. І вір пророцтву Пасхи. Ну і власне там розповідається також за другий сон, який був тій людині Любі, Богу особливо Любі, і що вона мала не один пророчий сон, і повірте, що я цю людину маю за абсолютно здорову, нормальну, як і всі інші нормальні люди,
з повагою, з пошаною відносився до неї, що через неї Матір Божа, я переконаний, власне, через її рідних, близьких, ще буде показувати пророчі сни. Саме в то село Божа Мати благословила передати образ Страсного Ісуса, і був пророчий сон, що від її хати до хати Оксани Ярославної хтось мав, там у них в сім'ї є двоє хлопець і дівчина близнята з 95-го року, а вона старша донька. І власне їх троє, так, у мами. Але раз у місяць, я не пам'ятаю, сказала Божа Мати, вони мали обов'язково в останню п'ятницю або в першу п'ятницю, як їм буде випадати, то обов'язково. Значить, і ти пішов в молитвах із тою іконкою, такою малою, зараз маю вам її показати. Приблизно оцього розміру ви бачите, на якій з'явилися Ісуса сині очі. Тут очі закриті, а Бог зробив чудо, що з'явились сині очі. Значить, це було у 13-му році перед зимою, перед подіями на Майдані, дорогі люди. Саме коли були події на Майдані, Пресвята Божа Мати благословила, щоб люди того села молилися, власне, і йшли такою прощою, що люди це вірити не будуть, але хоч ці троє дітей, людей, щоб вони йшли і молилися з цією Оксаною Ярославною з Горичук, біля чудо-джерела Веселка, власне, і на якому ще не було каплички, був тільки хрест розп'ятим Ісусом. Той хрест, до речі, я пішо проніс близько 10 кілометрів і встановив 12 вересня, Пресвята Божа Мати благословила від села Глебівка, від якого загинув Володимир Байдюк, мати якого, власне, хоч вона зі мною не зустрілася, але раз вона приїжджала до Христа Кобзаря, я в той час був у погоні на прощі біля джерела, де являється Мати Божа Свята, і це минулого року було, чи в серпні, чи вересні, даруйте, не пам'ятаю я. І ми разом помолилися, вона теж має пророчі сни, Оксана Байдюк, яка обіцяла, значить, на святому місці, що вона напише ті сни на папір і обов'язково передасть Оксані Ярославні Зворичук ті сни, що вона буде вважати за потрібне, і я про ті сни не від неї. Значить, я сказав, що я її ім'я утаємню, просто буду казати, що мама одного з наших героїв. Значить, слава Богу, що у мене тих матерів, які мають пророчі сни, я не говорю за деяких прізвища, але ну, у них уже власне набирається майже 10. Значить, ну і це поступово. Матері ті вірять, що і дійсно, що вони мають сни, значить, і вірять, що так мають вернутися їхні сини. Нагадаю вам, що в нас по чесним другому па. Є Надія Гайдук також із Кривого Рогу, мама Ілька Гайдука, який загинув у 2014 році в одному з літаків, то, який збили над Луганськом. Значить, дуже хороші люди. І мама надзвичайно підтримує і пише десь якісь мої публікації, значить, завжди відгукується, хоч ми про неї стараємося менше згадувати, бо вона живе у тому закомунізованому краї, але Божа Мати Свята дозволяє за неї сказати, що Бог її збереже, і Божа Мати дочекається вони свого дорогого героя, солдата, сина Ілька. І саме, власне, я її просив написати, теж в неї були пророчі сни. Мали бути. І, на жаль, не написала ні Надія, ні Оксана, ні там інші матері, але прошу молити за те, щоб написали вони ті сни. Так ось, був надзвичайно сильний пророчий сон, коли Ісус показався, що Він іде за наймолодшою, ну, її молодшою сестричкою Уляночкою. І стають криваві сліди. Тобто Ісус, закривавлений страстями своїми, йде за образом цим своїм, і особливо благодать,
дає не тільки тому селу кров'ю своєю, посвячуючи його, власне, а й всьому нашому краю, Україні. Розумієте, що я показував в одному фільмі, що знятий Ісус, який йде по хмарах до невідомого міста. Я написав, що не гріхом, а правдою ми написали, що Ісус йде до Києва, розумієте, через дими, через біди, через страсті, і прийде, і перемога наша буде, тому що Бог мені показав, як на Майдані святі воскреслі наші герої з Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою, значить, щось говорять із людьми смертними, веселими, щасливими, і потім разом багатомільйонний Майдан, ми знаємо, що має воскреснути 1000 чоловік, ну, до Києва мають воскреснути 5000, потім приїдуть, зберуться воскреслі люди, хай їх збереться ще там 10 тисяч, так? Ну, хай 20 тисяч збереться воскреслих, мається на увазі в формах, з Тарасом Шевченком, Степаном Бандерою. Але я ж побачив, що там мільйони людей, я бачив там старі, малі, значить, в окулярах, тобто це люди смертні, тому що безсмертні воскреснуть без окулярів. Ви знаєте, є фільм «Небеса реальні», подивіться, будь ласка, його, де хлопчик розповідає, як він був в Царстві Божому. В нього така історія, як у мене малого, значить, і в тій ситуації він бачить всіх людей, що вони молоді. Не бачить, що вони були з паличками, не бачить, що вони були в окулярах і все таке інше. Подивіться, дуже гарний фільм. І ця історія з цим хлопчиком сталася на межі тисячоліть. Зняли американський фільм, і хлопчик сказав чітко, що він бачив Ісуса, в якого рани на долонях і очі сині. Розумієте? І сказав батькові своєму, який священник, значить, який пропував, що в Ісуса рани не на долонях, а на зап'ястях, значить, він сказав, що це неправда. І ну, в книжках якого були, що Ісус нібито чорноокий. Він сказав, що це неправда. Ну, про це зняли фільм, але все не показали. І, звісно, що масони ліквідовують це все. Значить, що на славу правдивого Бога йде. Тому робіть висновки самі, дорогі мої. Я ж хочу вам нагадати, що в попередньому відео моєму я розповідав за те, що Бог дав написати нашому почесному другу УПА Василю Довганюку із Коломиї, священнику села Воскресінці і капелану ЗСУ за пророчі сни. Хочу тут прочитати те, що написав Захар Гвіздець, доповнюючи слова нашого побратима Василя Довганюка. Отже, пише мій заступник, офіцер капелану ГВР ЗСУ Захар Гвіздець, християнин УГКЦ. Безперечно, не треба вірити у всі сни, особливо тим людям, які при житті звертались до ворожбитів або їх батьки і матері. Власне, я зробив присягу на чесному хресті Господньому, що я ніколи це не робив. Слава Богу, значить, і мав від того засторогу, що Мати Божа сказала мені, я показував вам себе, що це було ще тоді, коли було 12 років мені, коли вона мене порятувала, коли я втопився в річці на свято Різдва Христа 7 січня 1975 року, тобто в цьому році, власне, є особливий такий ювілей, що під Божим оберігом 45 років, значить, під Божою обітницею ходжу я. Отож, люди мають покаятися на сповіді, якщо вони звертались до ворожбитів, прийняти святе причастя з вічною постановою ніколи не йти до ворожок та просити в Бога пророчі сни, які Бог дає, коли людина стає все більш добра і побожна. Бо сни дає і сатана. І у апостола Павла сказано чітко, що старайтесь розрізнити духи добра і духи зла. Власне, і як їх розрізнити? Саме через сни. Коли сни для вас є благодатні, пророчі, де є Бог, Божа Мати, які є, власне, саме Ісус Синіокий. Ну, я далі читаю.
не буду, бо час мій обмежений, а текст тут великий. Тут, по-моєму, це все Захар пише. І Христос казав всім нам через Біблію, в час свого земного життя, самі вирішуйте і думайте, що є правда. Шукайте правду і спасетесь. Шукайте правду за Царство Боже, і все інше вам додасться. Треба згадати, що до багатьох старозалітніх пророків, а також до святого обручника Йосипа, Бог давав знати правду про свої пророчі сни. Причому я тут доповню, що обручнику Йосипу ангел явився в сні, це в Біблії написано в Євангелії Луки, і попередив у найважчий час, найстрашніший, що Ірод хоче вбити вас, тікайте в бік Єгипту. Знаєте? І, власне, коли святий Йосип не повірив, коли до нього прийшли три мудреці, один із них сказав, що він має порятувати їх від Ірода. То Бог дав, що саме той потім цар зустрівся з Йосипом, з Божою матінкою Марією, і видав їх за своїх родичів і через Середземне море, через Італію, Сербію, Міждугор'я, отам, де Мати Божа являється, через Закарпаття, Джублик, вони добралися до нас в Маняву. І тут перше в Манявському скиті відбулася така велика зустріч гуцулів, галичан із дитятком Божою Матінкою і святим Йосипом Обручником. І Манявський скит з того часу вважався найсвятішим монастирем давнім в Україні, якому підлягали всі інші монастирі, в тому числі і Почаїв, Зарваниця і так далі. Зараз, власне, там є особлива служба Божа, і там Матір Божа плаче чистими сльозами і надзвичайно пахучими. Мати Божа, її називають там домоуправительниця, якось так здається. Най Бог простить, зараз покажу це вам на славу Матінки Божої. До речі, батько, власне, отих дітей, що ходили із образом Ісуса, він сам із села Манява. А мама їхня із села Росільна. Побожна, гарна жіночка, приїжджала не раз на Божу славу, тут молилися з Оксаною Ярославною Дворичук. Дай їй Боже здоров'ячка всім тим людям, за яких вони просили, просять і просити будуть. Тож знайдете пошуком Манявський скіт, Вікіпедія, власне, історію, що тут є блажений камінь, надзвичайно сильний, з якого вода не йшла. Час московської окупації пішла тоді, коли Україна сталася через десятки років. І, власне, Карпатський Афон, так неофіційно називають місце, до якого я прямую, сюди йдуть за порадою. Йдуть тоді, коли, здавалось би, вже нічого не може допомогти. Загадковий мирський монастир Манявський скит. Нібито сюди, можливо, навіть саме цією дорогою ходили наші князі. Тут здобували неабияку силу, мудрість і омолоджувалися. Ця стародавня святиня ніби захована поміж карпатських скель. З'явилася вона тут ще у 13 столітті. Насправді з'явилася 2000 років тому назад. Кілька київських ченців після того, як на Київ-Печерський монастир напали монголо-татари. Їхні імена знають усі в Маняві. Іде версія, що нібито християнство принесли до нас із Києва. Якщо по логіці ви подивитесь карту, то християнство йшло спочатку, християнами ставали дністряни, потім божани чи бужани. Потім аж дніпряни. І християнство найперше було прийнято в Гуцулії, де тайно являвся Ісус, Божа Мати, де вони тут жили. Саме тут найбільш сильні християнські традиції тому, дорогі мої. Але нам нав'язують, що Київ має стати столицею всесвітнього християнства, і йде така версія. Значить, але найбог їх прощає. Я не раз бував в цьому Манявському скиті, показував відео, яке, на жаль, знищили на Ютубі, на каналі Сокіл Дністер, на каналі Петрова Пришок воно було.
І нагадаю, що там похований славний наш гетьман, тіло якого нетліне, Іван Виговський, який має вернутися в новому тілі у Київ, там воскреснути, а потім приїхати сюди, в Манявський скит, і мають відкопати його могилу і виявити, що пройшло 300 майже років, а тіло його нетліне, пахне квітами, власне. І також, коли я був депутатом, то я був серед тих, які добивалися саме це місце, власне, оновити і християнське зробити, бо Богом прокляті московити взагалі тут. Ну, все було майже розвалено, і був дуже гарний директор цього музею Іван Скрипник, який має вернутися святими. Слухаймо далі. І Пахомій. Ці двоє ченців першими відчули життєдайну силу тутешнього місця. Тому що людей своє почало манити. Сюди почало безперечно їздити багато потім. Пізніше Манява від слова манити, і так? І оселялися, і так утворилися і село Манява. Але перше було безперечно тут монастир. Але манила Матір Божа тут. Святим Йосифом, з Ісусом, які тут жили. Одне село тільки є в Україні, яке має таку назву Манява. Всі вірять, що ця скеля має неабиякі цілющі властивості. Таке враження, ніби гора розкрила.